Вода на Тернопільщині небезпечна для людського здоров'я. Від вільного її використання застерігають обласні санепідеміологи. За прописаними державною владою нормами, перевіряти об'єкти водопостачання можна не частіше одного разу в рік. Але така безпечність лякає епідеміологів. Адже за минулий рік в регіоні виявили до 11% водогонів, бактеріологічні показники яких не відповідають нормам. У 13% – невідповідні хімічні ознаки. Це означає, що збудники інфекції можуть потрапити до мешканців просто з домашніх кранів, а отже, зашкодити здоров'ю людей. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, питна вода є причиною 13% всіх смертей і 75-80% всіх хвороб населення. Не довіряючи воді з-під крана, мешканці купують питну воду у пластикових бутлях. Її, кажуть у санстанції, пити можна. Епідеміологи провели необхідні перевірки на місці відбору води. З кінцевими заключеннями на руках воду продовжують продавати. Виїжджали на місце забору тої води в Чернівецьку область, міська санепідстанція, і перевіряли весь набір документів. І на сьогоднішній день оці люди, які розвозять воду, вони так і з тим пакетом документів, з даними лабораторних досліджень їдуть і продають цю воду. Так що ці питання контролюються. Невтішна інформація для тих, хто бере воду в джерелах у гідро та парку національного відродження. За даними санстанції, поверхневі води там у 30-40 разів забрудненіші від норми. У свою чергу, головний санітарний лікар закликає мешканців усієї області привести до ладу їхні криниці та водогони. Особливо ретельно зробити це там, де живуть маленькі діти. Паралельно епідеміологи закликають подбати про благоустрій поблизу своїх домівок і місць роботи, облаштувати смітники, очистити пустирі. Адже відповідний санітарний стан цих територій забезпечує життєдіяльність навколишнього середовища. Із забрудненням навколишнього середовища, із поганою санітарною очисткою, із накопиченням сміття дуже серйозно складається і епідемічна ситуація. На тих смітниках дуже багато і гризунів, і бродячих тварин, які є переносчиками багатьох небезпечних інфекційних захворювань. Сьогодні, як на державному, так і на обласному рівнях, діє програма по покращенню якості питної води, розрахована до 2020 року. Але, на жаль, констатує Степан Дністрян, поставлені проектом завдання виконуються дуже повільно.